Да. Везде баклажаны, он все. Баклажаны. Угу. Он бачишь чорні висять. Угу. Прямо на дворі ростуть, да? Воно дві. Дороги, блядь. Ну. Кукурузка росте, да? Ну. Мені кажуть, це куколка. Хто? Куколка. Де везде проведена вода, бачиш? Mm. Інтересно, солена чи прісна? Mm. Містами так смердить, капець. Дідок там ходить якийсь. Охорона стоїть, охорона. Мопедик, сідай, поїхали. Лучше на цілі ножки.